Радий всіх вітати на нашому форумі, на першій панелі «Закарпаття як західний фронтир України». І я маю велику честь запросити на цю панель моїх спікерів. Перший – це Андрій Сухарина, політичний аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Далі це пані Івана Климпуш-Цинцадзе, народний депутат і голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС. Євген Глібовицький, засновник промови і член Несторівської групи. Вахтан Кіпіані, це журналіст, головний редактор видання «Історична правда». І Микола Рябчук, почесний президент ПЕН України. Прошу, панове, сідайте. І ми будемо починати. Як вже було проанонсовано, наша панель починається з презентації соціологічного дослідження, яке було проведене в кінці серпня, початку вересня цього року. Це таке масштабне дослідження, я навіть не пригадую, чи щось подібне проводилося на Закарпатті останні роки. І особливо на ту тематику, так, на ті питання, які ми задавали, це нагальні, дуже важливі питання, які не так часто ставлять людям. І частину цього дослідження ми зараз презентуємо, зробить це Андрій Сухарина. Повне дослідження ми опублікуємо незабаром на наших офіційних сторінках і в інших ЗМІ. Тому я передаю слово пану Андрію, будь ласка. У нас буде також презентація, так? Наскільки я розумію, так, окремі слайди, тому вам слово. Один-один. Так, дуже дякую. І, власне, ця презентація і це дослідження на Закарпатті подібного ще не було. І навіть зусиллями Фонду демократичні ініціативи раніше ми пробували трошки зрозуміти Закарпаття, проводити опитування, але настільки масштабного, настільки серйозного дослідження ще раніше не проводилося, принаймні останні кілька років. І, власне, щоб не займати час, переходимо зразу до справи. Це було повномасштабне опитування на 1000 респондентів. І в чому його специфіка? Воно було поділено на дві репрезентативні групи. Перша, вона була репрезентативна для всього населення загалом Закарпаття, це було 500 респондентів. І 500 респондентів, які мають репрезентувати національні меншини, які проживають в регіоні. Тобто дві паралельні вибірки, і ці результати можна порівнювати. Фактично, це опитування було проведено ще в серпні-вересні цього року. На жаль, форум планувався трошки раніше, але ці дані жодним чином не втрачають актуальності, вони залишаються дуже актуальними і вони дуже цікавими є для подальшого аналізу. Тут можна глянути, яка вибірка, яка похибка, це до цього ми не будемо зупинятися зараз. І, власне, перше, про загальну оцінку ситуації в регіоні та очікування від майбутнього. Перше, як люди загалом оцінюють ситуацію в регіоні, і тут результати непогані. Здебільшого її оцінюють як спокійно, частина навіть як благополучна, це близько 11%. Якщо порівнювати з Україною загалом, то в Закарпатті люди краще оцінюють ситуацію в регіоні, ніж українці оцінюють ситуацію в країні в загальному. Дещо трошки гірша ситуація серед національних меншин, де благополучною ситуацію оцінюють лише 3%, і 50% говорять про спокійну, і ще близько 7% говорять, що ситуація критична і вибухова. Але, знову ж таки, ці результати непогані, особливо, якщо порівнювати з таким проблемним регіоном, як Донбас, де триває війна, і, відповідно, там, наприклад, оцінки значно гірші, та й по Україні гірші. Так що в Закарпатті оцінки хороші. Але інший аспект. Ми також запитали, як ситуація змінилася по різних сферах з 2014 року. І лише в двох сферах оцінки є зміна позитивна. Це доступність нових технологій і засобів зв'язку і можливості виїхати за кордон, це от безвіз. По всіх інших сферах респонденти кажуть, що все погано, все погіршилося. Найгірше – це ситуація з охороною здоров'я, з відповідністю дій влади законам та інтересам таких людей, як я –
добробут таких людей, як я. Але тут один важливий нюанс. Українське суспільство, воно зазвичай доволі песимістичне. І якщо ця ситуація характерна не тільки для Закарпаття, якщо ми запитуємо людей про щось в минулому, то більшість людей говорить, що стало гірше. І з самого початку соціологічного моніторингу соціологи задають запитання, як, на вашу думку, змінилася ситуація в країні, і як змінилася економічна ситуація в країні за минулий рік. І більшість людей каже, все погано, ситуація погіршилася. І так, 25 років поспіль. Очевидно, воно не зовсім відповідає істині, тому що бували роки з доволі хорошим економічним зростанням, з покращенням рівнем життя, але в свідомості людей є отакі песимістичні паттерни, які кажуть, що все погано, і це великий виклик для людей, які працюють з суспільством, для влади, щоб якось цей песимізм перекрити. Поки що нам цього не вдається, але це не означає, що цим не потрібно пробувати. Як бачимо, є різниця між оцінками загального населення і національних меншин. Національні меншини по деяких сферах оцінюють ситуацію більш песимістично. Це особливо помітно в сфері охорони здоров'я і відповідність дій влади законам та інтересам простих людей. Про майбутнє. Чого очікуємо? Майбутнє ми дивимося з оптимізмом, але без великих очікувань. Ми бачимо, що все-таки значна частина людей очікує, що ситуація покращиться, але все-таки домінуюча частина говорить, що особливо нічого принципово не зміниться. І це знову ж таки тренд, який з одного боку і характерний для України, але тут в Закарпатті трошки менше цього оптимізму, на жаль. Тому що коли ми говоримо про загальноукраїнський контекст, ми завжди кажемо, люди завжди кажуть, що все погано, але ми очікуємо на краще, і основна емоція в нас – це надія, коли ми думаємо про майбутнє України. Тут також є оптимізм, є віра в те, що стане краще, але є ще велика частка, з чим працювати. Тому що більшість людей все-таки говорить і не вірить в те, що ситуація принципово зміниться. Проходимо до децентралізації і розвитку. Перше, про статус регіону. Зразу, мабуть, такий загальний висновок, що загрози сепаратизму в Закарпатті немає. Принаймні, по тих настроях, які були виміряні в рамках цього дослідження. Більшість людей бажає, щоб Закарпаття було в складі унітарної країни з існуючими повноваженнями, частина, щоб бути в складі унітарної країни з розширеними повноваженнями місцевих рад, тобто те, що відбувається в процесах децентралізації, що нічого нового. Лише невеличка частка говорить про федералізацію і зовсім мало про якийсь сепаратизм. Але, як завжди, є одне але. 31% опитаних зі складу представників національних меншин не відповіли, а їм важко було відповісти на це запитання. Саме по собі це нічого не говорить. Але є один, мабуть, маленький висновок. З цими громадянами України потрібно працювати, потрібно доносити візію України, тому що поки що вони слабко уявляють візію тієї України, в якій вони збираються жити в найближчі роки. Саме оцей 31%. Йдемо далі. Про реформу децентралізації. Люди загалом вірять в децентралізацію. Децентралізація сприймається як щось хороше. Це 55% погоджуються з цим твердженням, що реформа децентралізації дасть громадам Закарпаття більше можливостей для розвитку. 25% не згодні, 20% не змогли відповісти. По представниках національних меншин цифри трошки менш радісні за рахунок того, що 46% не змогли відповісти на це питання. І загалом про цей тренд, що представники національних меншин багато де не змогли відповісти на питання порівняно з загальним населенням, це є такий тренд, що треба зрозуміти, що можливо, держава недостатньо працює, недостатньо комунікує з цими людьми і показує ось, власне, свою візію, тому ці люди менш залучені до політичної дискусії. Але загалом ставлення до децентралізації непогане. Але, знову ж таки, є одне але. Децентралізацію ми віримо, децентралізація – це добре, але ми не віримо в власну спроможність впливати на владу. Лише дуже маленька частка людей, там 13%, говорить про те, що в них є
вплив, і вони вважають, що в них є вплив на прийняття рішень в їхньому місті чи в селі. Неважливо, чи в Ужгороді, чи в маленькому селі, але таких людей лише там 13%, і це мало. Коли ми прямуємо до децентралізації, ми, мабуть, би хотіли, щоб думки людей враховувалися, і вони, можливо, не прямо впливали, але розуміли, що вони можуть вплинути на рішення влади, якщо це буде впрямо якось залежати в їхніх інтересах. І з цим потрібно працювати. Ще менша частка серед національних меншин, тут лише 3% людей, які говорять, що вони вірять у власну спроможність впливати на владу. І з цим треба працювати. Що заважає розвиватися? Люди називали основні речі, це на компоненті з місцевої влади, це байдужість громадян, еміграція, корупція. Це речі, які дуже також і для України характерні, але тут нетипово високо стоїть еміграція. Еміграція є суттєвою проблемою в Україні, не тільки в Закарпатті. Але в Закарпатті воно досягає, мабуть, якихось дуже таких критичних показників. І це потрібно враховувати. Є відмінність тим, що, наприклад, серед національних меншин лише 11% вказали, що байдужість громадян заважає розвиватися. І це цікаво, це для аналізу. У мене немає відповідей на це, можливо, спікерів будуть свої пропозиції. І ще одне питання, теж проблема, тіньова праця, контрабанда. Що важливо, велика частка людей говорить, що це нормально. Це ми ставимося до цього позитивно, тому що коли немає інших можливостей заробити гроші, якось прокормити свою сім'ю, це нормальний спосіб. Ми ставимося до цього позитивно. Особливо велика частка серед національних меншин. І лише там 37% говорить, що це неприйнятно. І це потрібно про це говорити, це суттєвий аспект. І що ж має робити центральна влада? В цьому аспекті центральна влада як вона може вирішити ті проблеми, які існують? Перш за все, говориться про спеціальний режим сприяння іноземним інвестиціям, говориться, зокрема, про подвійне громадянство для трудових мігрантів, багато говориться про децентралізацію і про будівництво інфраструктури і доріг. Це теж основні пропозиції, які є в громадян до центральної влади. А до обласної тут деякі інші пропозиції. Це, зокрема, вони стосуються захисту соціально вразливих груп, вони стосуються будівництва критичної інфраструктури лікарень, модернізація ЖКХ. І який тренд? Серед представників національних меншин є суттєво вищий запит на соціальну діяльність обласної влади в порівнянні з населенням Закарпаття загалом. І це також потрібно враховувати як в політиці, яка буде реалізовуватися, мабуть, обласною владою. І переходимо до міграції, яку ми вже трошки торкнулися. Цей слайд і ці дані особисто для мене були дуже тривожними. Те, що перше, лише у 25% людей немає близьких, які не виїхали за кордон на роботу чи постійне проживання. Ми не говоримо про знайомих-знайомих. Чи про хлопця, з яким я коли зустрічався на вулиці і ми випили кави. А ми говоримо про близьких людей, про членів сім'ї, про близьких друзів. І лише у 25% людей немає таких от близьких. Інші виїжджали на тривалий час, на короткий роботу чи взагалом на постійне проживання. І ще один аспект, який дуже критичний. Майже 50% загалом опитаних говорять, що вони думали про те, щоб виїхати з України. І 7% загальної кількості вже робили певні дії для цього. Оформлювали документи, чи так далі. А 43% думали, але ще дії не приймали. 50% людей
Половина. Це дуже багато, і такого не спостерігається в інших регіонах, хоча міграційні настрої високі всюди. І це однозначно, з чим потрібно працювати. Причини. З яких причин люди можуть виїхати з України? Перше, погіршення, це соціально-економічні причини, вони основні. Це недостатньо грошей, банально, неможливість реалізуватися в роботі. Це основна причина, яка стимулює людей виїжджати з країни. Погіршення ситуації з утриманням прав людини, переслідування. Це вже менш поширені причини, але вони також присутні. І за можливості отримання легальної можливості отримати друге громадянство. Чи в разі початку війни. Що тут важливо? У 2018 році Фонд демократичної ініціативи проводив теж опитування в Закарпатті. Там трохи інші питання були, але це питання було спільне. З 2018 року по всіх пунктах спостерігається збільшення. Фактично всі ці причини стали більш артикульованими. І це тривожно. Тобто з цим однозначно потрібно якось працювати. Починали говорити про подвійне громадянство. Чому люди отримують подвійне громадянство? Це переважно також соціально-економічні причини, робота чи проживання в іншій країні. Особливо це серед представників національних меншин поширена така мотивація. І загалом є порівняно висока підтримка множинного подвійного громадянства в Україні. Серед Закарпаття загалом це третина. Серед національних меншин це більше половини всіх опитаних. Так до слова. І стосовно вже таких зовнішньополітичних орієнтацій переходимо, то перше. У нас є чіткий тренд стосовно того, що Україна має вступати в ЄС. І тут абсолютна більшість мешканців Закарпаття говорить про те, що Україна повинна рухатися шляхом вступу до ЄС. Лише частина говорить про неприєднання, і 1% говорить про те, що нам варто би в митний союз вступити. Серед національних меншин ситуація теж ЄС переважає абсолютно, але 7% говорить про те, що непогано було б вступити в митний союз. І 7% говорить, що нам не треба нікуди приєднуватися. Стосовно НАТО ситуація також схожа. 64% говорить, що нам НАТО буде найкращим варіантом гарантування безпеки, і 18% говорить про позаблоковий статус, і лише один про військовий союз з Росією і іншими країнами СНД. Серед національних меншин тут що цікаво, що лише 45% говорить, що НАТО це ключовий варіант, 15% про позаблоковий статус, але 37% не змогли відповісти на це питання, і ми повертаємося до того, що ми говорили. Серед національних меншин менша зацікавленість політичним життям і тим, як розвивається Україна. Це важливо. Джерела інформації також доволі цікавий пункт, тому що те, як ми думаємо, великою мірою визначає те, який контент ми споживаємо. І тут, в принципі, багато про що говорить, що основні джерела інформації – це українські телеканали, інтернет-сайти і Фейсбук. Фейсбук більше, ніж сайти, тому що Фейсбук – це, по суті, інтернет тут такий акумульований. Які відмінності? Перше. Представники національних меншин частіше дивляться іноземне телебачення, і так трапилося, що часом воно буває російським. І частіше, загалом, іноземні неросійські телеканали. Тут є специфіка, і також, що більш поширено серед представників національних меншин, частіше сприймається інформація, отримується інформація від родичів, сім'ї, друзів. В опитуваннях це свідчить, що люди менше довіряють традиційним джерелам інформації. Вони вірять більше своїй сім'ї, своїм друзям, але не вірять якимось традиційним медіа. Мовне питання. Перша, ми вже запитували це в 2018 році, тепер в 2020-му. Якою мовою викладання має бути в навчальних закладах, в школах, в ВНЗ? Динаміка, в принципі, присутня.
Тому що якщо в 2018 році лише 28% говорили, що в школі і ОНЗ навчання має бути виключно українською мовою, то зараз це 50%. Це вже значно. І як ми бачимо, що якби це за рахунок частки тих, які було важко відповісти на це запитання, тренд присутній, українська мова має бути основною. Третина вважає, що в початкових класах школи може бути викладання мови національних меншин, а далі потрібно переходити на українську. Тобто мовне питання потрохи зрушило з місця, принаймні в громадській думці. І ще один цікавий слайд стосовно співжиття із різними етнічними групами. Загалом, зі всіма етнічними групами ми готові жити добре, спокійно, в мирі і злагоді, бачити їх своїми друзями, навіть членами сім'ї. Є, мабуть, лише дві категорії, до яких є місцями упереджене ставлення. Це є роми і це є росіяни. Тут є частки людей, яких взагалі би не пустили їх в Україну і не хотіли би бачити своїми сусідами, колегами і так далі. Трошки відмінна ситуація серед представників національних меншин, можливо, за рахунок того, що вони проживають більш локально, більш ізольовані. Тут трохи більше таке несприйняття є ромів, росіян так само, арабів, ну таких, скажімо, екзотичних для України національностей, тобто які рідше бувають в Україні. Це німців, американців, тобто такі речі присутні, і про це також потрібно пам'ятати, що про це робота не дуже добре велася. І вже переходимо ближче до завершення, як ми от в найбільш західному регіоні ставимося до того, що відбувається в найбільш східних українських регіонах. Війна на Донбасі, чи можливий мир? Загалом, про 84% говорять, що так, в нас в Україні зараз триває війна з Росією. І це вище, ніж загального по Україні. Серед національних меншин таких 58 і 29 не визначилися. І про компроміси тут цікаво, що ці результати дуже схожі на те, що ми бачимо загалом по Україні. 12% говорять, що потрібно йти на будь-які компроміси, лиш би настав мир. І це щось співмірне, ну трошки менше, ніж загалом по Україні. 50% говорять, що компроміси потрібні. Війна без компромісів не завершується, але вони не можуть бути абсолютними. Вони не можуть бути, ми не можемо йти на всі компроміси. Серед представників національних меншин готові на будь-які компроміси йти 23%. Ну, але загалом ситуація не є принципово аж настільки відмінною. Якийсь тренд, він загальний один. І останнє, на чому зупиниться, нові виклики. Наш форум відбувається в нових умовах. Світ живе в нових умовах, Україна живе в нових умовах, Закарпаття живе в нових умовах, епідемії, пандемії коронавірусу. Звісно, опитування проводилося в серпні-вересні. Можливо, тут настрої трошки змінилися, але особисто для мене виступають цифри трошки загрозливими. Тому що 25% заперечують високу небезпеку коронавірусу, вважаючи це звичайним різновидом грипу або вірусної інфекції. Ще 14% вважає, що це штучно створена хвороба для контролю над світом. І ще 7% каже, що ніякого коронавірусу не існує, а ми всі тут маски зря понадягали, його немає і так далі. Це загрозливо, тому що це насправді не тільки в Україні, не тільки в Закарпатті, це в всьому світі поширені такі думки загрозливі. І з цим, очевидно, потрібно працювати, і, можливо, це недопрацювання влади, можливо, медіа, але ми лише констатуємо проблему, що лише 39% респондентів говорять, що епідемія коронавірусу є спалахом небезпечного інфекційного захворювання, подібних до епідемій, які раніше переживало людство. На цьому в мене все. Я дякую за вашу увагу. Надіюсь, ми зможемо зараз перейти до цікавого обговорення. Дякую, Андрію, за цю презентацію, за це дослідження. Дякуємо фонду, що стали нашими партнерами, якісно все зробили. Я нагадую, що повну версію цього дослідження ми обов'язково опублікуємо, оприлюднимо онлайн. Також ми плануємо кілька таких
також презентацій, так, і дискусій про це дослідження, бо насправді кожне з цих запитань, як на мене, або блоків запитань, тематичних блоків, воно потребує, ну, додаткового обговорення. І, власне, це задум нашого проєкту, так, Reopen Закарпаття, це про те, щоб з'ясувати, що ж таке Закарпаття як регіон, спростувати стереотипи, перевідкрити, переосмислити його. І зараз я би хотів якраз запросити до дискусії і про ці результати дослідження, і про Закарпаття як фронтир України, учасників панельної дискусії, і хотів би передати слово пані Івані Климпуш-Цинцадзе. Так, зайвий раз представляти не потрібно, але я би хотів відзначити, що пані Івана не просто часто приїздить на Закарпаття, а вона сюди їде як додому, тому що її рід, так, це він... Його історія безпосередньо пов'язана з історією Закарпаття 20-го століття, ну, драматичною історією, важливою історією України. Я передаю слово і запитання до вас. Що для вас Закарпаття? Як ви його сприймаєте? Бо у вас є оцей різний погляд, так? І людини, яка виросла, народилася в столиці, і людині, яка має дуже таке, ну, міцне коріння і зв'язок, тяглість, так, у своїй родині. І також, що вас здивувало по цих результатах дослідження? Ну, ви, я бачу, нотували, тому вам слово. Так. Дуже дякую, пане Дмитре. Я хотіла би почати з того, що я дуже вдячна взагалі вам і всім колегам-організаторам, і які долучилися до того, щоб вперше на Закарпатті провести такого високого рівня форум. Я дуже сподіваюся, і я, що буде можливість перевести його в якийсь такий, може, навіть традиційний формат, який би давав інтелектуальне підґрунтя тим процесам, які мали би відбуватися на Закарпатті. Я щиро вам цього зичу, і я сподіваюся, що цей прекрасний початок, навіть в умовах пандемії, він до цього призведе, і буде запит на цю дискусію і на ці напрацювання, які, я думаю, протягом цих двох днів будуть озвучені на цьому форумі. Що стосується представленого дослідження. Я не можу сказати, що якісь цифри мене особливо вразили. Може якісь кількісні показники в деяких випадках вони трошки перевищили моє відчуття того, що як люди думають на Закарпатті, але в принципі воно підтверджує ті цифри, підтверджують ті інтуїтивне розуміння, яке я маю через постійний, дійсно, так як ви підтвердили, і особистий такий зв'язок із Закарпаттям, і зараз велику кількість робочого часу, яку я провела за останній час на Закарпатті, і вони тільки зміцнюють мене в підході, що насправді Закарпаття потребує кількох речей, які мають іти одночасно як з боку самого Закарпаття, так і, власне кажучи, з боку центральної влади. І я хотіла би повернутися зараз до того, що ви назвали форум Reopen Закарпаття, і пропонуєте зараз говорити про Закарпаття як західний фронтир. Так от, я хотіла би на вході не погодитися з тезою стосовно західного фронтиру. Тому що, як на мене, ну, принаймні так, як я це розумію, фронтир – це якась безпекова споруда, яка мала би нас захищати від світу, який нам чужий, який нам незрозумілий, який для нас далекий. А Закарпаття, якщо хочете, ну, я би казала, що це мали би бути такі широко відкриті ворота до світу для України, західні наші ворота. Я би казала, що це наші ворота до можливостей європейської інтеграції, але одночасно, якщо хочете, ну, таку безпекову складову, то давайте назвемо це плацдармом євроінтеграційним. І мені здається, що саме з цього можна би було і виходити. А що стосується фронтиру, то кілька років тому, власне, я в «Дзеркалі тижня» писала статтю, де говорила про те, що, власне, Україна є
фронтиром західного світу, тільки східним фронтиром. І я думаю, що Закарпаття, власне, входить до цього загального фронтиру і має нам допомогти і відстояти, як частина України, та відстояти ті цінності, за які стоїть вся країна в боротьбі і протидії проти агресора, і одночасно допомогти нам зв'язати нас максимальною кількістю ниточок із Європейським Союзом і з тою цивілізацією, яка є частиною нашої історії. Ви говорите про те, що дійсно, і я дякую, що ви про це згадали, що дійсно історія нашого роду по батьковій лінії, власне, і по маминій лінії, вона дуже пов'язана з європейською історією Закарпаття і з історією боротьби за самовизначення з точки зору поєднання з великою Україною. Якщо один мій прадід був сенатором у чехословацькому парламенті, то інший прадід розбудовував просвіту на Закарпатті, інший дід розбудовував просвіту на Закарпатті, спортивні товариства Січ, які потім стали власне основою для Карпатської Січі в Карпатській Україні. Але ці процеси, вони були такими паралельними з точки зору усвідомлення себе, а хто такі закарпатці, як вони себе можуть представляти в тих країнах, до яких вони належали в той час, як вони зможуть зберегти свою самоідентичність. І от, їдучи на цей форум, я, очевидно, трохи до нього готувалася і згадала ту статтю, яку писав Андрій Любка, про враження Драгоманова від поїздки на Закарпаття, на Угорську Русь, як він тоді писав, в кінці 19 століття. От Драгоманов для себе поставив таку ціль тоді, щоб максимально там зрозуміти цю частину українськості, розповісти про неї на іншій частині, на інших частинах України, але одночасно він говорив про те, що потрібно сюди прислати якусь кількість людей, з його точки зору, та, які би працювали з цим регіоном в напрямку демократичного такого просування. Мені здається, що сьогодні ми можемо це перефразовувати, і ми можемо говорити про те, що насправді нам необхідно і тут підтримати тих людей, які залучені, якщо хочете, до інтелектуальної потуги, до громадського активізму, які мають бачення, які мають пріоритети, які готові їх вербалізувати, які готові їх представити для центру, а одночасно з центру мати ось цих людей, провідників, і, напевно, це кореспондує з тим, про що йшлося у дослідженні, провідників, які би вміли говорити з різними частинами суспільства тут, в Закарпатті, для того, щоб провадити думку центральної влади в Україні, з України, якщо вона така є. Насправді, проблема в тому, що протягом 30 років з часу незалежності, як на мене, я про це неодноразово говорила і голосно, публічно, і в різних дискусіях таких, може, менш публічних, держава Україна була недостатньо присутня на Закарпатті. Через те, що і закарпатці самі не дуже активно просували свій порядок денний в центрі, скажімо, і пропонували якісь пріоритети, і одночасно держава Україна була рада, що хтось, власне кажучи, займається цим Закарпаттям. Десь цим займалися сусіди. А зараз ми пожинаємо плоди того, що ми були недоприсутні, і в результаті ми втратили якесь лідерство в тому, як говоримо і спілкуємося зі своїм суспільством. Десь, на жаль, цим скористалися злочинці, і відверто, просто всупереч тому, не завдяки тому, як функціонує держава, а всупереч тому, як функціонує держава, будували, якщо хочете, це так дуже умовно можна сказати, будували якісь економічні спроможності, які є повністю в тіні, і які руйнують державу зсередини. І, власне, успіх Закарпаття чи його майбутній розвиток можливий тільки тоді, коли будуть працювати кілька компонентів як консенсусу на рівні місцевому,
між громадянським суспільством, між недостатньо, до речі, активним на Закарпатті громадянським суспільством і таким патерналістським взагалі суспільством. Воно таке насправді скрізь по всій Україні, але тут, от і з огляду на це дослідження, ми бачимо, що воно особливо прагне цього там соціального захисту, особливо прагне якихось економічного забезпечення, не докладаючи до цього особливих самостійних зусиль для творення цих умов. Але одночасно успіх Закарпаття і розвитку Закарпаття також залежить від того, наскільки є сильним консенсус загальнонаціональних еліт з точки зору нашого руху напрямку. А мені здається, що сьогодні і на рівні інституцій, там і законодавчої влади, і виконавчої влади, і того ж навіть громадянського суспільства, і навіть позиції наших міжнародних партнерів, ми бачимо, ну, таке певне руйнування спільного підходу до того, який має бути подальший поступ України. Він такий є і інституційно руйнується, і емоційно десь руйнується, і навіть принципово з підходами руйнується. І ось, якщо Закарпаття і, може, цей форум може виробити якусь кількість пріоритетів, за якими ми можемо зрозуміти, що вони є там засадничими стовпами для побудови привабливого регіону, який може стати євроінтеграційним плацдармом для України, то я думаю, що це мала би тоді почути і взяти на озброєння влада, а вже наше завдання їм максимально допомогти. Ну і ще кілька просто слів, про які, я думаю, що сьогодні буде йтися досить багато, і сьогодні, і завтра, бо ви так вибудували свою програму, але ми маємо розуміти, що от коли є ось це таке стратегічне бачення, якого нам дуже-дуже не вистачає тут на Закарпатті, побудоване на місцевих засадах, то тоді необхідно мати, маючи це бачення, маючи інтелектуальний ресурс для його забезпечення, мати систему управління, ефективну систему управління, системні кроки робити для того, щоб досягти цієї мети. А поки що всі ці речі, на жаль, вони не працюють. І, звичайно, що тут є елементарні речі, які лежать нібито на поверхні, і Закарпаття може просто природнім чином скористатися цими можливостями, як і наявність кордону, і ми говоримо про те, що безумовно, треба інфраструктурними такими судинами зв'язати Закарпаття як із усією Україною, так і зв'язати його всередині, і так і зв'язати його з нашими країнами-сусідами. І якщо ми знаємо, що ми маємо там 6 перетинів кордону з Угорщиною, включно з залізничним, і планується ще 2, то давайте згадаємо про те, що у нас є вдвічі більшість протяжність кордону з Румунією, і є якихось там 1,5 переходи, де ми недовикористовуємо свою можливість спілкування з Європейським Союзом, і не тільки використання там транскордонних програм і можливості, які мають затягуватися зубами, просто затягуватися в Україну і на Закарпаття, а і не допрацьовуємо з тим, щоб свій порядок денний пропонувати іншим країнам через ту ж таки підтримку наших національних меншин. Адже національна меншина в Румунії, вона точно могла би збагатитися від того, що українська держава її підтримує. І тому це вже не просто про Закарпаття. Це тому про загальнодержавну, загальнонаціональну політику. А коли ми там навіть з колегами в попередньому уряді, я думаю, що тут може ще буде ця попередньому уряді дискусія, ми вели дискусію, що як же так ми позакривали там ті ж консульства в Румунії і в Словаччині, які через нестачу фондів, через нестачу грошей, зрозуміло чому, та? Але, власне кажучи, ми втратили там свої позиції, так от їх максимально швидко треба відновлювати. Ну, тому це інфраструктура, тому це оце поєднання, тому це, напевно, творення якихось, міфів про Закарпаття, туристичних міфів про Закарпаття і об'єднання в загальну канву цих родзинок, які тут є, і їхнє вміння промоції їхнє, тому що ми це теж, вміла готувати і не вміла подавати. В нас теж є ця проблема. Ми самі для себе відкриваємо якісь речі, але не вміємо про них розказати світові, для того, щоб не тільки українці приїздили сюди на Закарпаття, не тільки європейці, а й найбільш вибагливі туристи світу, китайці, почали їхати сюди і залишати якісь кошти тут. І тоді буде менше питань стосовно міграції, тоді і
і необхідності шукати якогось соціально-економічного захисту в інших країнах, а не лише тут. Ну, насправді є багато ще думок, але я думаю, що колеги додадуть і, можливо, ще дасте слово. Дякую. Дякую, пані Івано, за таку доповідь і за такі, я би сказав, навіть... якби підводки, так, до інших спікерів, це прекрасно. Насправді, і ідея нашого проєкту, форуму, це відповісти або спробувати відповісти, або окреслити оці відповіді на питання, які ви ставите, питання, які накопичилися. Я би не казав, що це проблеми, але навіть якщо ми говоримо про проблеми, то як ці проблеми вирішувати, щоб вони стали оцією точкою зростання. І зараз я би хотів передати слово пану Євгену Глібовицькому і якраз поговорити про це стратегічне бачення. І питання в мене таке, якщо би вам довелося писати стратегію розвитку Закарпаття, так, з чого би ви почали особисто з точки зору вашого відчуття регіону і його місця, так, в Центральній Європі, в українському контексті, і що би ви використали з соціологічного дослідження, тобто де оці якби опорні моменти? Ну, по-перше, дуже дякую і авторам дослідження за те, що вони зробили цю роботу. Вона підводить певну риску, вона дозволяє закрити частину питань, перегорнути сторінку і піти далі. По-друге, мені здається, що якщо ми говоримо про стратегію для Закарпаття, то для того, щоб її написати, нам потрібно десь років 5 дослідницької роботи, без якої стратегія буде колосом на глиняних ногах. Одна з речей, яка точно потрібна, це дослідження цінностей мешканців Закарпаття. В суспільно-політичних дослідженнях ми не будемо бачити з вами тих причин, явищ, які там описуються. Наприклад, якщо люди настільки прихильні до контрабанди, то, скорше за все, проблема не є інституційною, а вона є культурною. Скорше за все, проблема є в тому, що люди не відчувають власності на систему правил, в яких вони існують. Тобто вони не відчувають, що правила їм підзвітні. Якщо вони не відчувають, що правила їм підзвітні, то ці правила можна порушувати, якщо санкція уникненна, скажімо так. І в тому сенсі, мені здається, що треба глибше йти в культуру. Тобто... А якщо глибше йти в культуру, то це означає глибше йти в інтерпретації. Я от для себе повідзначав якісь речі, які, як на мене, лежать на поверхні, власне, ті питання, про які нам потрібно говорити. Ну, от ми говоримо про те, що багато закарпатців виїжджає за кордон. І от в мене виникає питання, багато це скільки? От після якої червоної лінії ми можемо сказати, що це вже от критична кількість. Дивіться, 3% американців постійно живуть за кордоном. 10% британців постійно живуть за кордоном. 20% новозеландців постійно живуть за кордоном. От вони перетнули ці червоні лінії чи ні? Ми в глобальному світі, ми є не в радянських уявленнях про те, що є залізна завіса і через неї не можна переступати. Люди їздять туди-сюди, тому що цікаво, тому що кращі можливості для працевлаштування, тому що змішані шлюби, тому що там тисячі інших причин. Це значною мірою природній рух в цих умовах. І то, що нам треба зрозуміти, це де він стає загрозливим, де починається вже вимивання ресурсів, яке не може бути відновленим. І дивитись на ці речі через короткий горизонт планування просто нереально. Я, наприклад, цього року мав не одну дискусію всередині, наприклад, Міністерства закордонних справ про те, що не може бути будь-яка стратегія коротшою за 10 років в своєму погляді з тої причини, що тільки починаючи з 10-річного кроку, ми починаємо бачити демографічні зміни. А якщо ми не бачимо демографічні зміни, знову ж таки наша стратегія починає хибувати на некоректність. Тобто, мені здається, що дуже сильно бракує даних і дуже сильно бракує компетентної інституції, яка би вела цей процес. Тобто, як на мене, має бути аналітичний центр чи набір аналітичних центрів, бажано незалежних. Тобто таких, на які не будуть впливати зміни в адміністрації, зміни там влади, там, змини якихось політичних векторів тут і там, які зможуть
тихо, спокійно, тихою сапою постійно просто обробляти ці дані, робити ці дослідження. І тим більше, що я дивився, наприклад, зараз по країні, через те, що з'явився Український культурний фонд, який фінансує дослідження цінностей, по всій країні пройшла хвиля досліджень, регіональних досліджень цінностей, але я не бачив в тому списку Закарпаття. І, відповідно, якщо немає в цьому списку Закарпаття, тут, у цьому випадку і в інших випадках багатьох, у мене є питання, що у нас з ініціативою на Закарпатті? Чому у нас ініціатива настільки подавлена? Це дуже підприємницький край. Але чому у нас ця ініціатива умовно піде в контрабанду, але не піде в творені інституції? Що не так? На мою думку, дуже сильно не так контроль центральної влади, зокрема виконавчих органів влади і, зокрема, судової гілки, над тим, як працює Конституція і закони України на території Закарпаття. Я дуже радий був побачити на місцевих виборах, що посилюється тенденція до змагальної політики на Закарпатті. Та? Тобто, умовно кажучи, результати виборів не йдуть в одну лузу, не йдуть в одну партію. Та? Але питання, наскільки політичний плюралізм, який ми спостерігаємо, базований на свободі. І тут, на тій свободі, що без лапок. Та? Тобто і тут виникають питання. Наскільки можна спокійно вирощувати компанії з мікро в малі, з малих в середні, з середніх в великі на Закарпатті? Поки що стояли дуже конкретні обмеження олігархічного характеру всередині області, які не дають це робити. Ми живемо з вами в умовах, коли один дозвіл на один будинок забрав авіасполучення з цілим регіоном. І по сьогоднішній день ми не маємо можливості, наприклад, з Києва чи з будь-якої іншої точки країни прилетіти до Закарпаття, інакше, як малесеньким приватним літачком. Тобто, і власне, це от приклад того, як не працюють норми. Тобто, ці норми мають в певний момент запрацювати. І, скорше за все, рішення є так само в тому, щоб Закарпаття було краще інтегроване з Незакарпаттям українським. Тобто, що це означає? Це означає програми шкільних обмінів. Ми зараз почали це робити з Донбасом. Тобто, але мені здається, що ми би мали це робити з будь-якою областю України. Ми би це з Львівською областю мали робити. Ми би це мали робити з Київською областю. Тобто, ми би мали вчитися перекладати свої смисли з одної регіональної мови на іншу регіональну мову, яка у нас є. Умовно кажучи, як ми бачимо якісь речі по Закарпатському, як ми бачимо якісь речі по Поліському, як ми бачимо якісь речі по Надніпрянському, як ми бачимо якісь речі по Донбаському і так далі, і так далі. Тобто, це би означало більша кількість обмінів, більша кількість обмінів корпоративних, більша кількість обмінів виборців, більша кількість обмінів школярів і так далі, і так далі. Це ті програми, які потрібні. І відповідно, знову ж таки, тобто для цього нормативна основа є, для цього є всі можливості, навіть бюджетні. Тобто питання полягає в тому, чому конкретно ті, хто мали би це впроваджувати, не впроваджують. І скорше за все, знову ж таки, причина полягає в тому, що локальні порядки денні, так само як центральні порядки денні, виглядають не зовсім так, як вони проголошуються. Тобто реальні порядки денні є іншими. Корекцію, як дуже слушно сказала пані Іванна, корекцією мали би робити громадянське суспільство. І, відповідно, якщо сили чи критичної маси громадянського суспільства локально бракує, то це хороша підстава для того, щоб поїхати в Київ, попити пиво з київськими і запитатися, чому вони до Закарпаття не приїжджають настільки часто. Та? Тобто, але хтось це має робити. Ми так і зробили. Ми навпаки, ми запросили вас от, сюди. Власне, про те, так от питання в тому, чому ми маємо один такий приклад. Чому ми не маємо більше цих прикладів? Тобто, і відповідно, закінчуючи вже, я би сказав, що сукупність всіх цих речей відкриває перспективи. Це не означає, що покращення чи зміна наступає одномоментно через якийсь час. І вона потрошки починає з'являтися, вона потрошки починає ставати сильнішою. Але перший пункт, я би попробував холодніше, спокійніше подивитися на дані. Другий пункт, я би дивився на заснування інституцій. Третій пункт, я би уважно подивився на інтеграційні процеси всередині України, в даному випадку в розрізі Закарпаття, але якби я був зараз в іншій області, я би говорив то саме. Дякую. Дуже дякую, пане Євгене. Дякую за таку візію. Так, і гарні
роздуми і якби предмети для роздумів, напрямки для роздумів. І зараз я би хотів передати слово пану Кіпіані. І пані Івана вже згадувала про історичний контекст, так, Закарпаття, і що це, ну, регіон, ну, не просто з багатою історією, з драматичною історією. І, власне, за 20 століття цей регіон був фронтиром і західним, і східним, так, тобто він от так от змінювався. Ваше бачення, що таке українське Закарпаття сьогодні, яким воно було, не знаю, давайте попереднє століття, так, і ваші рефлексії на дослідження, як ви це бачите? Дякую, Дмитре. Працює. Дякую, Дмитре, за запрошення тут бути, і дякую колегам, які дали вже певний матеріал для думання, і цифри, звісно, цікаві, але я так само не бачу в них проблеми, але з другого боку, ми часто взагалі не бачимо проблеми. І одна з проблем, яка точно має бути проговорена, це те, що глобалізуючись, відкриваючись, перевідкриваючи і так далі, ну треба, грубо кажучи, не втратити ґрунту, на якому ми стоїмо. Адже справді за кожен клаптик землі в світі пролито масу крові. Закарпаття – це якраз один з типових прикладів, коли інтереси різних цивілізацій, культур, держав були, є і, напевне, будуть за Закарпаття. Не в силу того, що це Божий там улюблений шматок, бо часто в різних регіональних культурах розповідають, що Бог залишав, роздавав всім землі, а потім залишив собі, ну і зрештою віддав це Закарпаттю. Це така інтерпретація часто звучить, але насправді за кожен от метр там, чи сантиметр цієї землі були великі змагання. І культурні, і військові, і політичні, і так буде далі. Тому якщо ми не наповнюватимемо зміст українське Закарпаття різними справами, то сюди прийдуть і будуть це робити, і вже роблять інші. Не завжди з метою відторгнення, це не завжди стоїть саме так питання, але мета перетягування цього регіону у сферу свого впливу. Очевидно, що є там випадки, там, як випадок казус з Донбасу, який, ну, ніхто всерйоз не оцінював як реалістичний, але водночас є казус Криму, який багато хто розглядав як цілком реалістичний. Я особисто, наприклад, помилився, як людина, яка намагалась передбачити, я думаю, що мова буде про Севастополь в короткій перспективі. Грубо кажучи, Чорноморський флот виходить з казарми, беруть під контроль те, що їм і так належить. Але Крим – це був інший виклик, і українська держава виявилась нездатною його подолати. Відповідно, Закарпаття може бути таким викликом, і цей виклик не завжди буде пов'язаний там з угорською проблемою або з іншими, про які ми думаємо. Вплив руського міра на Закарпаття, він набагато більше, я думаю, ніж ми бачимо по цифрах. Тобто вплив московського патріархату на ситуацію в Закарпатті, він, на мій погляд, проблемніший, ніж нам це здається. Починаючи з візуального, я вчора приїхав 500 кілометрів по Закарпаттю, і я скажу, що брендування закарпатського світу лукавками, навіть не цибулинами, а лукавками храмів московського патріархату в так званому синодальному стилі, тобто в стилі Костроми, Ярославля і так далі, а не в стилі місцевої православної архітектури, карпатської православної там чи української архітектури, на мій погляд, це проблема. Бо як в тому анекдоті, віжу березу, типічний руський пейзаж. Бачу храм московського патріархату, це реальний храм московського патріархату. Він може називатись УПЦ, там, чи, можливо, в перспективі навіть ПЦУ, але він на десятиліття або на століття буде знаком належності цього краю, ну, до руського світу. Тобто це, ну, знову ж таки, подобається нам чи ні, це вже зроблено. І якщо не буде політик, певних політик, і навіть фінансових, щоб міняти це, то це на століття буде фактом належності в культурному, цивілізаційному, релігійному сенсі до іншого світу, який доволі далеко звідси, до речі. Інший ще момент. Рік тому вийшла книга в Києві, я до неї писав передмову, вона якраз про Закарпаття, називається «Закарпаття в боротьбі». Дуже важливий момент. Історія Закарпаття 20-го століття – це історія змагань за Закарпаття не тільки чужих, ворожих там, чи інших цивілізацій. Це боротьба українців Великої України або закарпатських українців, тобто галичан в даному випадку, або там наддніпрянців за Закарпаття. І от історія про те, як в селі Кваси, тут на Закарпатті, в 30-х роках, при відсутності росіян чи російськомовних була створена російська школа,
І яка була велика проблема потім переконати русинів, гуцулів, що ви українці, і це зробив український надніпрянець, воїн Української Народної Республіки Антін Кущінський, він був вчителем в цій школі. Неймовірна надихаюча історія, але навіть очевидні речі в історії робляться через великий труд, через великі втрати. І тому, коли ми сьогодні легко віддаємо частину історичної спадщини писати іншим, це означає, що ми стаємо не суб'єктними. Як, наприклад, кажуть, люди хочуть іноземних інвестицій, то, очевидно, хто і хто платить, той замовляє правила від луковки чи цибулини на церкві до мови персоналу в готелі, приміром. Тобто, очевидно, якщо ми повністю віддаємо на ворожі, там, чи на чужі, це, давайте лексику так я перенишу, чужі впливи, то означає, що ти не впливаєш на певні процеси. Бо, ну, очевидно, що Закарпаття або українська держава як така, ну, не завжди має ресурс протистояти державам, які мають цілісні політики щодо, наприклад, цієї території або там України загалом. І тому, наприклад, згадуючи історію, ми маємо зрозуміти, що треба вкладати ресурси в кілька речей, які працюють стратегічно. От Генек якраз сказав дуже важливу річ, я теж хотів сказати, про обміни. Закарпаття має бути невід'ємною частиною великого золотого кільця України. Коли українська дитина, грубо кажучи, з Києва, має за час шкільної освіти. От я вчився в совєтській школі, то я пам'ятаю, як нас. Нас возили в Москву, Волгоград, Мінськ, Одесу, ну, города-герої, в першу чергу, в Латвію, там іще кудись. Ми всі відвідували, ми за це платили гроші, невеликі, але платили. Відповідно, українська дитина за час шкільного навчання має побувати в Одесі не тільки, грубо кажучи, на Привозі і не тільки на Потьомкінських сходах. Вони мають побувати на Закарпатті не тільки в рестораціях. Вони мають побувати на Красному полі, вони мають побувати на українському козацькому цвинтарі під Одесою, вони мають побувати в місцях, пов'язаних там на Слобожанщині з життям там Багряного там, або інших українських діячів. Вони мають побувати на межі з Кримом і побачити окуповану землю. Вони мають це побачити, поки вони ще вчаться. Бо завтра вони стануть воїнами, вони завтра стануть студентами, вони завтра стануть підприємцями, і вони точно мають знати, або державними службовцями, вони точно мають знати Україну, заради якої вони, ну, живуть. Бо очевидно, що виклики світу, світ набагато смачніший, цікавіший, комфортніший для життя. Коли людина подивиться українські новини, то я думаю, що це головний демотиватор еміграції. Очевидно, що у нас дуже багато відбувається поганих речей. Поганих не в сенсі, що дороги не будуються. Це смішний момент. Дороги насправді будуються. Але суспільна думка показує, що ні. На нулі фактично. Неправда. Це просто неправда. Люди не хочуть визнати, що це зроблено і це зроблено добре. Я, приміром, був на, ну, пару тижнів тому по інший бік Карпат на прикарпатській частині, де повінь з'їла навесні дороги. Їх зробили. Тут вони теж зроблені, це вже краще, ніж було. Не ідеально, але краще. І, відповідно, якщо ми, ну, не зробимо акценту на тому, що тут люди мають своїми очима побачити. Хто побачив, вже не буде розповідати, ну, ці примітивні байки і навіть пропаганда телевізійна. От на днях буде там серіал «Вуйки, вуйки», там якісь там «Вуйки». Ну, «Вуйка» – це буде, це реально звучить як образливо. Вуйко – це родич, це близька людина. І коли людина побуває в гостях у близьких вже тепер для себе закарпатців, вона не буде сприймати цю примітивність, цю пошлость, як норму. Відповідно, Закарпаття буде звучати, ну, тисячу різних барів більше, ніж тепер там ця тема. Я вчора фотографію поставив з бункеру лінії Арпада. Половина жартів про контрабанду. Ну, навіть дуже смішних, що так канал постачання заборонених книг в Європу там і так далі. Є смішні жарти, але все одно цей стереотип, ну, тисне на суспільну думку. Ну, хто такі закарпатці? Це ті люди, що можуть будувати будь-що, будь-де, ну, і там цигарки і так далі. Неправда. Це край Ерделі і Бокшая. От запитайте, поставте в наступне опитування в суспільному, в національному сенсі, хто такі от найвидатніші художники. Не скажуть. Ще один момент. Регулярно, останній раз 3 тижні тому, опубліковано списки 100 видатних українців в історії. Я подивився список, який ми зробили свого часу в проєкті «Великі українці», це 2008 рік, список 2016 року, і от щойно в нове время опублікували 2020 рік. Як ви думаєте, ну так, це риторичне питання, скільки закарпатців у цих 3 списках? Відповідаю, в перших 2 по одному, в третьому 0. Хто це? Хто це? Назвіть. І знову ж таки, питання в голос. А хто ж це може бути?
Я сьогодні вранці запитав, одна колега каже, напевно, Волошин. Ні, неправда. У перших двох рейтингах єдиним закарпатцем, найвидатнішим в історії, це є Святослав Вакарчук. В третьому взагалі нема жодного. Тобто нема ні митців, нема ні Августина Волошина, нема Теодора Ромжі, нема Ракоци, там, чи якихось інших людей, пов'язаних з цим краєм, і так далі. Нема нікого. Я з великою повагою до Святослава ставлюсь, але очевидно, що факт народження там в цьому місці, там Кличко це один Кличко це киргиз, а другий це казах. Тобто питання ж не в тому, де ти народився, а де ти пригодився, що ти зробив для цього краю. Відповідно, це велика проблема, що ключові фігури національного, релігійного, там єпископи Підпілля, там Маргітич або Ромжа і так далі, вони не звучать на загальнонаціональному рівні, як видатні закарпатці. І люди з позитивним, бо там ясно, там де трагедія, там де табори, не кожен вкладається в уявлення пересічної людини. Але отже, мають бути люди, які в різних сферах досягли успіху тут, і приклад яких є надихаючим для інших. Тому, грубо кажучи, це завдання для закарпатців донести, чи через публікації, чи через передачі. Я, до речі, тішусь, що родина Климпишів, наприклад, двічі йшла на зустріч, ми робили окремі програми про цю родину. Я просто розумію, що якщо ми не залишимо в пам'яті людей, що такий рід, один рід, таких, напевно, багато, або там кілька, прилучився до того, щоб Україна стала на Закарпатті доконаним фактом, то очевидно, що прийдуть люди, які там за грант в 3 копійки перепишуть цей момент. І ця родина, чи цей рух просвітян, рух українців, там з Ясеня, з Рахова, з Квасів, буде непобаченим, то нам розкажуть про велику культуру, як це відбувається навіть на Галичині, приміром, коли впливи там, польських добродіїв, жертводавців польської держави є достатньо помітними. І тому, наприклад, в першу чергу відновлюються пам'ятки польської культури, брендується кожен пам'ятник або кожна наліпка біло-червоною стрічкою, як, наприклад, це трикольоровою стрічкою на Закарпатті, зроблена за угорські кошти, зроблена угорцями. Прекрасно, що зроблено. Я дякую. Ну, звичайно, краще мати відновлену пам'ятку, ніж забиту. Але якщо українська держава не інвестує в пам'ятки своєї історії, то дивно уявляти, що це зроблять за нас румуни, угорці, словаки, поляки, євреї там, чи хтось ще. Відповідно, це завдання реального інвестування в минуле, яке стає майбутнім. І ще один приклад. За останній рік один дуже потужний закарпатський бренд виник, на мій погляд, і його можна розвивати. Він не історичний, бо в історії взагалі дуже багато випадкового. От бренд «Рахівський крижень». Після виходу фільму «Мої думки тихі», до мене, як до людини, яка любить птахів, регулярно зверталися, особливо коли фільм йшов на екрані, чи справді цей рахівський крижень існує. Тому, наприклад, грубо кажучи, я не знаю, наскільки буде тривалим, так би то вплив цього, але це з'явилося. Можна все створити. Да? Можна створити свято Богрича, який стане всеукраїнським. Але воно має бути не тільки в Закарпатті. Воно має бути у Харкові, воно має бути в Києві. Тобто Закарпаття має бути присутньо у візуальному полі киян, одеситів і так далі. Тобто і ми до вас, але і ви до нас. І тут дуже потрібно, щоб все, чим цей край багатий, дійсно яскравий, колоритний, багатонаціональний, мультикультурний володіє, стало нашим надбанням. Бо справді для багатьох в Києві угорці це проблема. Ну якщо ці люди вміють добре працювати, створили свою оригінальну культуру, то чому це проблема? То давайте ми включимося в розуміння цієї культури. І вони зрозуміють, що їм вигідніше, щоб до них потоком їхали на винарні, на м'ясарні, на паприкарні, на культурні якісь атракції люди. І їм буде вигідно мати і гостя з Будапешту, і гостя, з Івано-Франківська. І в цьому сенсі є великий результат. Люди, побачивши економічний результат своєї праці, зрозуміють, що треба плекати пам'ятки. Бо пам'ятка дасть гроші, пам'ятка дасть пам'ять. Ну і зрештою, це вже такий абсолютно сакральний момент. Якщо ми не будемо утверджувати на рівні брендів, назв вулиць, нових пам'ятників або реконструкції старих українських характерів Закарпаття, то, відповідно, потужніші економіки і потужніші культури сусіди, вони будуть перехоплювати цю увагу. Тому боротьба за Закарпаття, не про військову, а про саме таку інтелектуальну і культурну, буде тривати довго. Бо тут угорцю є своє, словаку є своє. Так у Львові для поляка. Він завжди буде думати про Львів.
не претендуючи на зміну кордону, поляк буде все одно і думає про Львів. Тому, відповідно, треба зробити так, щоб він думав про свій там Берексас, але водночас приїздив і залишав гроші в українському берегу. От в цьому сенсі є, ну, маса можливостей, але водночас в маршруті, коли він буде приїздити, там має бути не тільки угорські пам'ятки. Відповідно, розумієте, коли угорський гід веде екскурсію по Закарпаттю, він уникає і він ніколи не приведе на Красне Поле. А він має привезти угорську... І вони мають побачити, як німецька група, приїздячи в Ізраїль, вони йдуть в Яд Вашем. Вони мають побачити це. Вони можуть не прийняти, вони можуть поставити запитання, але вони мають це побачити. Відповідно, польська група, яка йде тільки на Личаківський цвинтар, це проблема. Бо сусіднє поле українських військових поховань для них не зрозуміло. А там такі самі орлята, такі самі 16-18-річні хлопці, які за своє місто, за свою вітчизну воювали. На Закарпатті таких прикладів, напевно, ще більше навіть, ніж на Галичині. Тому, відповідно, от, брендуючи кіном, вивісками, маршрутами, смачними різними історіями, цей край, його дійсно можна буде привідкрити і для себе, ну і, звісно, для нас, закарпатців, бо ми живемо за Карпатами. Дякую. Дуже дякую, чудова доповідь. Знову ж таки, чудові напрямки для мислення і переосмислення. І гарний пас вашому колезі, панові Миколі Рабчуку. І питання від мене. Якраз пан Вахтанг уже згадував про це поєднання різного, різних ідентичностей. І в мене питання до вас. Як вибудовується ідентичність в умовах фронтиру, в умовах прикордоння, в умовах Закарпаття, і як цю ідентичність, так, як зробити так, щоб її збалансувати, так, або, тобто, як збалансувати різні ідентичності, так, і щоб вони не входили в протистояння одна з одною, так, а навпаки йшли в синергію. Ну, дуже дякую. Дякую за це запитання і за запрошення, і взагалі за організацію цієї зустрічі. Я зізнаюся, що я трошки побоююся терміну ідентичність. Його настільки часто використовують і дуже часто безвідповідально використовують. Він страшенно заїжджений в останні роки чи навіть десятиліття. І тому завжди треба починати цю розмову з якогось робочого визначення, що ж ми все-таки маємо на увазі під цим страшним і солодким терміном. Зізнаюся, що до середини 90-х років цього терміну взагалі не існувало в українському дискурсі. Він з'явився десь приблизно в 94-му році разом з книжкою Ентоні Сміта «Національна ідентичність». Це не означає, що в Совєтському Союзі не було ідентичності. Був термін самосвідомість. Національна самосвідомість чи якась інша самосвідомість. І я, чесно кажучи, на початку був радий, що в нас з'явився цей західний хороший термін, поширений в усіх країнах, ну, в розвинених країнах світу. Мене це дуже тішило, як знак такої вестернізації України. А потім зрозумів небезпеку цього явища, тому що абстрактний термін, яким є ідентичність, він набагато легше відривається від своєї суті. Він матеріалізується, він стає предметом, він опредмечується. Втрачається його головна якість, а саме процесуальність. Це є стосунок чогось до чогось. Це не є предмет, це не є річ. Тим часом він оречевився. І ми дуже часто говоримо про ідентичність як про щось таке, ну, про таку об'єктивну даність. От щось таке, як зріст людини, вага людини, вік людини, те, що можна поміряти, те, що фіксоване в даний раз і назавжди. Насправді це не так. Це процес, це дуже ситуативна, дуже змінна величина. Я хочу це підкреслити. Отже, ідентичність ми розуміємо, ну, я знову ж таки згадаю тут Ентоні Сміта, це здатність самокресленої, самоназваної спільноти, яка має певну назву, яка себе певним чином називає, ототожнювати себе з певними символічними цінностями, мова, культура, історія, там, прапор, гімн і так далі, і з певними інституціями. Так от, чому це друге означення є дуже важливим, саме цей наголос на інституціях, тому що в багатоетнічних країнах, а Україна великою мірою є поліетнічною, а тим більше Закарпаття, досягти загального самоототожнення з культурними цінностями досить важко. Вони можуть бути дуже різні для різних етнічних, чи етнокультурних, чи мовнокультурних спільнот. Натомість ототожнення, самоототожнення з державними інституціями, взагалі з інституціями, так, суспільними,
спільними. Можна і потрібно. Саме на цьому може будуватися наша єдність, причому дуже така міцна єдність. От, власне, зокрема, і в Закарпатті теж. А в нас, от, на жаль, от якраз інституції дуже слабкі. Українська держава якраз відзначається протягом вже 30 років фатальною слабкістю всіх інституцій. Ну, зокрема, верховенство права, теж стосується всього, уряд і так далі, але насамперед, безумовно, правової системи. Верховенство права у нас ніколи не було і, на жаль, немає сьогодні. І це величезна проблема, яка, очевидно, ослаблює здатність, зокрема, меншин ідентифікуватися з цією державою. Це, і ми, зрештою, бачили з цих соціологічних даних, як це виглядає. І тут, звичайно, наголос варто покласти на цьому, насамперед, на зміцненню інституцій. Зрештою, про це говорив також і Євген Глібовицький. І, ну, безумовно, нам треба також розуміти, що культурна єдність, культурне самоутвердження, воно, ну, безумовно, воно можливе на основі якогось українського мовно-культурного ядра при умові забезпечення всіх прав там для меншин. Але цей процес є взаємним. Тобто ми не можемо вимагати від меншин зацікавлення українською мовою, культурою, історією і так далі, якщо ми не виявляємо елементарної цікавості до їхньої мови, до культури і так далі. І тому в ідеалі в Україні нам треба прагнути, безумовно, тримовності. Тобто українська, англійська мають бути обов'язковими. Без них не можна, не повинно потраплятися до жодного вузу і так далі. Це має стати нормою в Україні. Але також в різних регіонах, в різних частинах України мають бути ще третя мова. Чи якась регіональна, як, скажімо, в Закарпатті, різні регіональні мови, чи якісь міжнародні, європейські, світові і так далі. Але тримовність – це ідеал, до якого ми повинні прагнути. І останнє, що я хотів би підкреслити, ми, очевидно, не повинні себе втішати і заспокоювати тим, що в нас, от так, в нас багато меншин, от вони живуть мирно, спокійно і так далі. Бо, розумієте, мирність, ну, життя поруч не означає життя разом. Те, що живуть мирно, не означає, що вони виявляють взаємозацікавлення, що вони інтегруються. Толерантність і байдужість – це не те саме. У нас багато байдужості, а це не те саме, бо толерантність передбачає також визнання інакшості, поважання інакшості. Нам цього дуже часто бракує. А тим часом все це дуже потрібні речі, і, як мені здається, Закарпаття, от воно саме може брендуватися насамперед оцією своєю багатоманітністю, багатокультурністю. Це те, що може стати брендом і на всю Україну, і, зрештою, міжнародним брендом. Я нещодавно був причетним до видання книжки такого шведського журналіста Пауля Фрігеса, яка незабаром буде презентуватися. Там є розділи про різні регіони України, зокрема, є про Закарпаття. Дуже симпатичний розділ. І можу сказати, що цей швед, який от зовсім недовго тут побував, але він помітив дуже важливі речі. Він помітив те, чого дуже часто самі українці не помічають, власне, що стосується і багатоманіття, і, можливо, і потенціалу цього регіону. Це справді дуже симпатична книжка. Я от раджу звернути увагу, якщо вона з'явиться. Я думаю, вона незабаром буде. Ну і я хотів ще говорити про м'яку силу, так, soft power, але про неї вже, власне, сказав достатньо Вахтанг, так що я можу тільки подякувати. Дякуємо. Дякуємо всім спікерам за таке вступне слово. І зараз я би хотів запросити до, ну, такого обговорення і вже покоротші репліки. У нас форум ідей і рішень, так? І вже одна ідея, вона чітко викреслилася, так? Тобто треба більше контактів. На вашу думку, що ще потрібно, якби, всередині Закарпаття, так, в плані, не знаю, діалогових практик, аби це компенсувати ці моменти залученості нацменшин і, власне, аби цей принцип жити поруч і жити разом, так, він, якби, ну, почав працювати, так? Що, на вашу думку, потрібно? Тобто інституції, зрозуміло, контакти, зрозуміло. Які ще рішення потрібні регіон? Так, Євгене. От я зараз хочу нас застерегти від пастки, в яку ми можемо впасти. Список речей, які треба робити, не має бути довгим. Чудово. От він, дивіться, якщо ми здамо раду з інституціями,
От просто от я думаю, що це буде достатньо того, щоб на кількох сотнях могильних каменів з'явилася прекрасна, значить, посвята, розумієте? Тобто, от давайте зробимо щось одне з цих критичних речей, і воно буде давати ефект. Я з цим зіштовхуюся зараз, працюючи над стратегічними питаннями з Франківськом, з Тернополем, з Львовом, з містами на сході чи на півдні. Тобто, дивіться, не потрібно йти в довгі переліки. Достатньо покращити якість освіти, дати соціальну перспективу для того, щоб ці краще освічені люди зразу не втікали. Тобто вони повинні розуміти, що їх щось чекає позитивне в цьому житті, якщо вони залишаються вдома. І дати можливість інтеграції. Тобто безвіз в цьому сенсі дуже важливий, тому що він не примушує людей втікати зразу, бо раптом закриється все. Він дає можливість вільно туди-сюди їздити. Відповідно, в тому сенсі відкритість кордонів, легкість переходу кордону і так далі. Це все дуже важливо. Якщо ми просто додамо інтегрованості, покращимо освіту і посилимо трошки інституції, посилимо закони і Конституцію України, зокрема тут, я думаю, що цього достатньо для того, щоб вийти на просто принципову іншу якість. І в тому сенсі я б не став винаходити велосипед. Все написано, все дуже просто, взяти і зробити. Дякую, дякую, дякую. Пані Івано, десь це... в якомусь контексті якраз колеги говорили приблизно трошки іншими словами те, що я намагалася сформулювати про присутність держави. Держави Україна тут на Закарпатті. Тому що це і про інституції, це і про державний інтерес і державний наратив і оцю спільність і своєї історії, і спільність, яка є для нас там характерна, яка нас всіх разом об'єднує у велику державну спільноту вже Україну, незалежно від етнічного коріння чи етнічної приналежності. Тому я, власне кажучи, робила би наголос саме на присутності держави на Закарпатті. Але це має йти, ну, напевно, на порушення тренду, який, на жаль, до речі, от Євгене, ви говорили про те, що це політичне розмаїття, яке тут якась така політична змагальність, яку ви побачили під час виборів останніх місцевих. Так от в мене інше відчуття від цих виборів місцевих. В мене відчуття, що йде закріплення тенденції на феодалізацію політичних проєктів тут, на Закарпатті. Це не є винятком в порівнянні з іншими країнами, та частинами країни, та і регіонами країни. Але насправді тут воно деколи досягає таких потворних форм на Закарпатті. І ось ця феодалізація, вона не тільки в політичному житті, вона в економічному відповідно житті, вона чи в відсутності офіційного економічного життя, та в такому ж таки, і знову ж таки, десь напевно це впливає і на культурне життя, десь знову ж таки, якщо це не охоплено феодалами, то тоді це зразу цей вакуум захоплюється дійсно там сусідами або тими, хто має більше грошей, а не державою, яка має свої пріоритети. Тому я би, власне кажучи, хотіла, щоб одним з висновків цього, всієї дводенної дискусії було те, що так, це ті пріоритети, які можуть виставити закарпатці, і їх потрібно лобіювати і на місці, і в Києві. І, власне кажучи, зацікавити Київ тим, що він має робити тут на Закарпатті. От мені здається, оцього нам не вистачає через різні інструменти. Через те, і цей же діалог між громадянським суспільством, через діалог між, може, істориками, через діалог між дійсно будівництвом пам'яток, які би тут шукалися і так далі, які би тут спільно відновлювалися, бо насправді дійсно дуже, дуже складно, навіть той пам'ятник чи впорядкування Красного Поля, воно йшло з великим серйозним спротивом. Я вам скажу більше, я вам скажу один секрет. Минулого року було 80 років Карпатській Україні. Так от, мені довелося особисто, це був наш уряд,
Я була членом уряду. Ми всі ніби розуміли, про що йдеться. Але мені довелося особисто замість Міністерства культури, при всій любові і повазі до мого колеги, який його очолював, писати проєкт рішення для того, що як держава має це визначати. І просто просувати з різних боків, щоб ми пройшли це через, щоб це було включено в рішення комітету у Верховній Раді України, щоб це було включено в наш порядок денний в Кабінеті міністрів, щоб ми подумали про якісь цікаві заходи і те, і то мені не вдалося це, бо я пізно зрозуміла, що треба самі це робити, бо ніхто не зробить, якщо ти це не зробиш, але так не має функціонувати. Це якраз про слабкість інституцій, це якраз про слабкість оцих пріоритетів і про усвідомлення цієї глибини цих пріоритетів. І ось це вже жахливо, тому що там через 3 роки там, чи через 4 роки буде 85 років з часу Карпатської, з існування Карпатської України. Ну і знову ж таки питання, хто це зробить, якщо це не є автоматично, якщо це не є просто частиною нашого розуміння, нашої історії. І тут є над чим попрацювати. Дякую. Так, пане Вахтан. Іван своєю частиною репліки про Карпатську Україну мені нагадало один, не стосується Закарпаття, приклад. Я був десь на сході України, може це Запоріжжя, у великій студентській аудиторії, а в мене така базова презентація, і там є різні історичні картинки, меми, портрети. І є портрет відомий, на мій погляд, найвідоміший портрет Шухевича, Романа Шухевича, який теж, до речі, має відношення до Закарпаття, як майор Щука. Значить, і там були три знаки запитання, тобто я не підписав цю картинку. Я запитав, хто це такий? Це студенти, другий, третій курс, історики, філологи, може бути. От дві головні групи. Мовчання. Тобто візуально його не впізнають. Я кажу, це Роман Шухевич. Значна частина аудиторії каже, тобто вони знають, хто такий Шухевич. Коли я питаю, хто такий Шухевич, починається достатньо складний, від президент Західноукраїнської республіки до генерал-командувач УПА. Тобто фактично так-сяк ми виходимо. Так, ми виходимо на розуміння загальне. Але я бачу по очах, все-таки хтось щось згадав. І тут піднімається одна дівоча рука, і вона каже, я багато знаю про Шухевича. О, нарешті, репутація міста врятована, розказуйте. І вона так доволі складно розповідає, хто такий Шухевич, там, як він воював і так далі. І каже, і взагалі він був дуже красивий чоловік. Хто знає канонічні портрети Шухевича, він був капловухий, він був не красень, він не Ален Делон. Нормальна зовнішність, але не красень, знаєте, в такому сенсі. Я кажу, а чому ви вирішили, що він красень? Вона каже, я ж дивилась фільм «Нескорений». А в фільмі «Нескорений» його грає один з найкрасивіших наших акторів Григорій Гладій. Тобто це до того, що створивши на дуже маленькі гроші, діаспорні, в 95-му чи якомусь році цей фільм, через покоління, бо це вже діти, вони тільки народилися тоді, коли цей фільм знімався, на когось це вплинуло, він красивий, це мій герой. Тому, грубо кажучи, треба знімати кіно, передачі. Є фільм «Срібна земля» Химича. Очевидно, добре, але цього бракує. Кожні 5 років міняється кіномова, мають бути комікси, має бути інтернет-додатки про Карпатську Україну і так далі. Тому чергова річниця – це чергова презентація того, і не тільки, зрештою, Карпатської України, а «Республіка в Ясіня». Ми зробили передачу на, знову ж таки, в історичній правді, але це без виїзду в Ясіня, бо в нас нема ресурсу для цього. Дякую. Але просто це питання в тому, що хтось має інвестувати. Або особисті, або суспільні. Зрештою, децентралізація дала величезні ресурси. І багато ми бачимо прикладів, коли місцеві начальники є добрими виконавцями, вони добре щось будують. Але часом вони не думають про те, що, грубо кажучи, сьогодні придумати музей села, там в якомусь присілку, це через 7 років отримати результат, чи через 5, а через 10 потік людей. Бо, наприклад, я вчора був в одному закарпатському ресторані, який є в TripAdvisor. Людина подивилася, покрутила, ми заїхали, дуже смачно, буду рекомендувати. Але він має туди потрапити, має доріжка бути протоптана, там має бути дорога. Тому, якщо Закарпаття в силу там і бізнесу, співпраці бізнесу, суспільства і влади, тут без влади нікуди, не буде інвестувати гроші в свою історію, то це не прозвучить. І, відповідно, не буде бажання побачити цих красивих людей. Бо Волошин красивий, там інші красиві. Я, наприклад, ще знайомий був з жінкою, яка була його вихованкою. Він був, може не всі це знають, поза Закарпаттям. Він притулок фактично фінансував. І
І от історія цього притулку і дітей з цього притулку, на мій погляд, це серіал. Або хоча б один фільм. Не проголошена як державника, а проголошена як людину. Як батька, який має цілу там десятки дітей. І він інтегрує не тільки там українську націю, так? Він інтегрує і не тільки регіон. Звичайно. Тому, відповідно, історії цих людей розказані. Тільки от зараз ми придумаємо, через 2 роки буде сценарій, через там 4 роки, через 3 буде фінансування, через 6 воно вийде, а через 15 воно тільки спрацює. Розумієте? Чи через 10. Це дуже довго. Держава це дуже довго. Тому сьогодні треба часом відмовитись від чогось такого нагальнішого, коли кажуть, на що це будувати, перейменовувати, або там треба дороги зробити. Так от зробили дороги, любові до влади це не додало. Люди кажуть, що немає ніяких доріг. Тому, відповідно, треба іноді відмовитися від частки оцієї дешевої популярності і стати державниками. І тут є проблеми, бо дуже багато в цифрах споживацтва. Люди не вірять в те, що вони можуть, а вони думають, що їм треба дати. Якраз це такий край, де, мені здається, треба дати можливість, але не давати вудку, не давати рибу кожному, хто її потребує. От, дякую. Пане Миколе, ще ваша репліка, і ми вже будемо підсумовувати потім. Сказано вже майже все. Я би лише пояснив, можливо, ще одну річ, яка стосується ідентичності, яку ми часто не договорюємо. А саме, що ідентичність передбачає також самототоження з певними цінностями. Чи це культурні цінності, тому що мова теж є цінністю, і люди дуже часто визнають її цінністю, навіть не розмовляючи українською мовою, але є маса людей, які кажуть, що треба її підтримувати, захищати, хоча самі з різних причин нею не користуються. Але це цінність для них. Так само, очевидно, і цінності політичні. І в цьому сенсі я хочу підказати, що українці, безумовно, мають дуже важливу цінність, сповідують важливу цінність – це любов до свободи. Свобода для українців, безумовно, є цінністю, і цим вони відрізняються істотно від росіян і тих, що були в Російській імперії, і в Совєтському Союзі, і в Путінській Росії. Це фундаментальна різниця. Якщо питають мене, от, чим ви відрізняєтеся, чому ви не Росія, безумовно, тому що в нас свобода є цінністю. Це те, чого ми набралися, перебуваючи в складі різних європейських держав. Це те, що єднає нас з європейцями. Але, і тут я вас не докину ложку дьогтю, чого ми не набралися, чого нам бракує, у нас цінністю не стало розуміння права, верховенство права. Тут ми набагато ближчі до Росії, до росіян, ніж до європейців. І оце те, над чим би нам потрібно працювати. Тобто ми знову повертаємося до питання тотожності, питання цінностей і усвідомлення саме права, верховенства права як абсолютної цінності. Дуже дякую. Я лише коротко скажу, що режисер фільму «Мої думки тихі» Антоніо Лукіч, він запрошений на форумі, буде брати участь у дискусії, навіть ви можете з ним поспілкуватися, і він розповість цю історію з Рахівським Крижним, так, звідки це все з'явилося. Так само я би хотів зауважити, що наш проект «Reopen Закарпаття», він не обмежується дводенним форумом, тобто це більше ніж піврічний проект, так, де ми готуємо велику кількість контенту. От, до речі, там відкривати нових людей, це одна пов'язаних з Закарпаттям, так, і ув'язувати Закарпаття в цей цивілізаційний контекст. Я дуже раджу, до прикладу, колонку от Олекси Мана, художника, який знайшов одного з найяскравіших представників паризької художньої школи, так. От Еміля Ланера, який з Великого Березного, так? Тобто я не впевнений, що там це недалеко звідси, так, але от туди трошки на північ, так. І, але так, це питання народився, да? Де ти народився, але де ти пригодився. У нас буквально 2 хвилини, хвилина на короткі репліки. Якщо ще в когось є, то я з радістю надам слово. Вже все? Так, тоді я. Дуже дякую учасникам дискусії. Це перша дискусійна панель. Ми відкрили форум з вами. Це велика відповідальність особисто для мене, для вас. Я дякую, що ви до нас завітали. Дякую за змістовні думки. Ось, і запрошую всіх вас долучатися до такого брейнштормінгу ідей та рішень для розвитку Закарпаття. Спростування стереотипів про регіон, відкриття і перевідкриття його в онлайні для того, аби більше людей, які справді бажають добра Україні і регіону, відкрили для себе Закарпаття.